Вітаю вас! Із 7 країн, з якими межує Україна, найтісніші культурні, економічні та соціальні зв'язки у нас налагоджені із Польщею. І хоча з цією країною наші громадяни добре знайомі, адже їздять на закупи в Польщу, навчаються в польських вузах чи працюють у польських роботодавців, а багато хто навіть веде свій бізнес в Польщі, польська мова часто залишається загадкою для українців, породжуючи непорозуміння та ускладнюючи спілкування між представниками наших народів. Наша сьогоднішня програма присвячена вивченню польської мови. В нашому християнському дитячому центрі вивчення польської мови з'явилось досить спонтанно, оскільки ми займаємося більше розвитком дітей, а польську мову хочуть вивчати дорослі. Тому що дитячі групи ми також плануємо, але поки що такої нагальної потреби у дітей немає. Оскільки Польща – наш найближчий сусід, і мови у нас споріднені, великих проблем порозумінням не виникає. Але для навчання, для роботи там, де використовується розмовна мова, обов'язково знати граматику, тому що хоча наші мови споріднені, є дуже багато слів фальшивих друзів, як вони називаються, які вимовляються однаково, а мають абсолютно різне значення, і людина може попасти в досить неприємну ситуацію, якщо вона буде так інтуїтивно використовувати польську з українською суміші. Для навчання обов'язково студентам вміти знати граматику, розуміти, про що йдеться на лекції. Оскільки зараз навчання в Польщі – це досить перспективне. Навчання є перспективним. Моя донька старша закінчила Сілезький університет. І з Польщею у мене такі родинні особисті зв'язки. У мене зять поляк, і я не знаю з їхніх слів, як вчитися в навчальних закладах. Як там цікаво, весело, і міжнародні дипломи теж дітям будуть не лишніми в житті. Тому зараз досить багато дітей вчать польську мову для навчання, для роботи за кордоном в Польщі. Єдиною офіційною державною мовою на території Польщі є польська. Проте літературна польська мова в межах різних частин країни може мати свої регіональні відмінності, особливо фонетичні та морфологічні. Це пояснюється існуванням так званих територіальних діалектів, які побутують в Польщі. Саме тому дуже добре вивчати польську мову саме із носієм цієї мови. Наше навчання відрізняється від інших тим, що у нас проводить заняття етнічна полька Луїза, дуже приємна, гарна жінка. Вона позитивом своїм заряджає нас і слухачів на курсах. Носій мови не завжди є педагогом. Нам в цьому плані повезло. Луїза має педагогічну освіту, тобто вона, крім того, що говорить польською, вона ще вміє навчити. Навчання у нас досить серйозне. Ну, навіть дорослі бояться тестування, і вони досить серйозно до нього підходять. Навчання серйозне і дає серйозні результати. Варто також зазначити, що вивчати польську мову прагнуть не тільки початківці. Багато людей хоче поглибити свої знання польської мови, вдосконалити вимову чи граматику, а також розширити обсяг вже засвоєного матеріалу у навчальних чи кар'єрних цілях. Якщо ви початківець, у вивченні польської мови ваш рівень А1. А якщо розумієте письмове та усне мовлення та здатні частково спілкуватись, тоді він B1-B2. Рівень вивчення польської мови залежить від ваших потреб та амбіцій. Вивчити та вдосконалити польську мову можна за допомогою плавного переходу з одного рівня на інший. Перший рік наші курсанти можуть досягти рівень А1, це початковий рівень, базовий. А за другий рік по результатам наших курсів можна підтягнути А2 і досягти рівня Б1, необхідного для вступу в польські вузи. Польські вузи проводять тестування або сертифікат у Львові, в Києві, ви одержуєте самостійно, або можна здавати екзамен по скайпу. Вас перевіряють,
якщо ще немає візи, дитина ще не знаходиться в Польщі, можна по скайпу здавати екзамен, їм цього цілком достатньо, вони перевіряють рівень і на підставі цього допускають до конкурсу або не допускають. Самі документи в польські вузи стаються дуже просто по електронній пошті, і тільки вже коли зараховані студенти, вони привозять оригінали документів, переклади. Конкурс відбувається на основі електронних документів. Багато вузів Польщі мають безкоштовні програми для іноземців, не поляків. Якраз моя дитина вчилась по такій програмі. Тобто поляки само собою безкоштовно і люди з картою поляка безкоштовно вчаться в польських вузах. Але, наприклад, Силезький університет дає 205 місць на рік безкоштовних для іноземців, не поляків. Конкурс туди досить такий серйозний, але можна вчитися в Польщі безкоштовно. Варшавські вузи навіть по таких програмах є, що платять стипендію, і діти також наші можуть вчитися. Досить перспективним є після бакалаврату в Україні вступити в магістратуру польську. Там трошки інакше по роках відрізняється. У них є 3 роки і 4-5 курс магістратура. Ну, наша дитина втрачає рік, але вона одержує міжнародний диплом, і це також варто прикласти якісь зусилля. На сьогоднішній день освіта за кордоном для українців набуває все більшої популярності. Після отримання диплому одного із зарубіжних вишів навчальних закладів перед українцями відкривається безліч можливостей. Вони не тільки можуть отримати професію, про яку мріяли, навчаючись в одній із країн Європейського Союзу, але й продовжити підвищувати свою кваліфікацію, отримуючи новий професійний досвід. Будучи одним із сусідів України, Польща якнайкраще підходить для того, щоб отримати там освіту. З одного боку, тутешні виші дають знання найвищого рівню, які в подальшому допоможуть побудувати блискучу кар'єру. З іншого боку, польські навчальні заклади із задоволенням відкривають двері для студентів з України. Називаюся Луїза Матійчик, в саді талантів проводжу курси. Мене звати Луїза Матійчик. Тут, в Карітасі, в центрі сад талантів, викладаю польську мову. Ці курси дають знання на рівні А1, А2. Простіше кажучи, початковий та середній. Знання польської мови на такому рівні дає можливість навчання та праці в Польщі. Школярі і студенти матимуть змогу навчатись без проблем, розуміти. Також дорослі зможуть вільно розмовляти і працювати. Під час навчання, занять ми слухаємо різні тексти. Одночасно вчимося правильного читання і письма. Такий метод навчання польської мови є найбільш ефективним. Діти одночасно вчаться розуміння зі слуху, читання oraz pisania, tak? Taka metoda jakby nauki języka polskiego jest najbardziej efektywna, bo od razu dzieci też zaczynają myśleć. Заняття проводяться тільки польською мовою. Я показую та пояснюю все на заняттях, але намагаюсь не перекладати слів українською, щоб учні розуміли і думали по-польськи. Заняття в саду талантів відбуваються у невеликих групах, що є досить ефективно. Так, так, щоб діти по просто розуміли, все вже якби переставили своє мислення на язик польський. Co jeszcze? Zajęcia w sadzie talentów tutaj są też prowadzone w małych grupach, co również sprzyja jakby szybszemu i bardziej efektownej takiej nauce, że no, na szybciej się odbywa, tak? Naukę polskiego prowadzimy przy użyciu bardzo... Найбільше можна сказати, що новочасних підручників. Навчання польської мови відбувається на базі найсучасніших підручників. Це підручники видавництва «Глоса» крок по кроку. Вони адаптовані до різних вікових груп. Наприклад, книжка для дітей від 10 до 15 років є весела і кольорова, містить більше малюнків і є легшою. Проте не дає повного рівня А1. Стосована. Так само для трошки старших, так? Jest, krok po kroku jakby dla tych młodszych dzieci, on uczy języka polskiego jakby na poziom połowa poziomu A1, tak? Tutaj krok po kroku 1, tak? To już jest nauka na wyższym poziomie, czyli już cały poziom
A1. Jest to poziom typowo już taki podstawowy, czyli dzięki... Книга «Крок по кроку 1» для дорослих складніша, дає можливість отримати повний рівень A1. Після закінчення такого курсу можна вільно розмовляти. Такі посібники – це не лише теорія, а й практика. Всі діалоги, які використовуються в них, базуються на ситуаціях із повсякденного життя. Якщо учень докладатиме зусиль під час навчання, то їдучи до Польщі, не матиме проблеми з тим, щоб купити щось в магазині чи купити квиток, наприклад, на потяг або літак. Тобто всі необхідні в повсякденному житті знання. До Польщі не буде мав проблему при закупах, наприклад, при пусті до склепу, так? Не буде ще martwił, co on ma powiedzieć, jak się zachować. Tak samo przy na przykład kupnie biletu. Biletu na pociąg, na samolot, tak? Będzie wszystko takie, co podstawowe, będzie znał, tak? Dodatkowo jeszcze w książkach, то і в книжках, якби поза книжками, учимо теж... Також ознайомлюємо з традиціями за допомогою книг із власного досвіду. З травами, щоб учні знали, що найсмачніше можна з'їсти в ресторані. Показуємо краєвиди та пам'ятники, місця, які варто відвідати в Польщі. Познають краєобрази різні польські, правда, райони різні, які маємо атракції туристичні, де можуть поїхати, що побачити. Ну, я мислю, що так, тіле. Ну, найважніше тільки, що хто... І що є найважливіше у вивченні мови – це, звичайно, бажання. Бо якщо хтось не хоче вчитись, то ми і не навчимо. ...того язика польського, бо, ну, як хтось не хоче, то нікого ми теж не навчимо, так? Дзień dobry. Wszystkim. Так, dzisiaj na lekcji poznamy następny czas. Jaki ostatnio czas my poznawaliśmy? To był czas teraźniejszy, pamiętacie? Wszystko to, co mówiliśmy, tak? Odbywało się w tym czasie, który trwa, tak? Może przypomnimy sobie, tak? Jestem, ty jesteś, on, ona, ono jest, my jesteśmy, wy jesteście, oni, one są, tak? Tym razem będzie czasownik być w czasie przeszłym. To już nie jest takie proste, tak, ta odmiana. Zaraz zobaczycie. Piszemy sobie czasownik być, tak, i odmieniam. Ja byłem. Chłopcy powiedzą, ja byłem. Gdzie byłaś, mami? Byłem w kinie. A, ćwiczenie 1. Byłeś już tu kiedyś? Nie, nie byłem. Jestem pierwszy raz. Cześć, mami. Gdzie byłaś? Cześć, Shige. Byłam w Centrum Sztuki i Kultury Japońskiej Manga. Czy one były na meczu? A wczoraj było tak ładnie. O Boże, jak wy wyglądacie? Gdzie byliście? Byliśmy na treningu. В центрі сад талантів пропонують навчання польської мови у невеликих групах. Такі курси мають різні напрями, залежно від вашої мети вивчення польської мови. Це може бути навчання розмовної польської мови для навчання в Польщі, ділової польської, підготовка до співбесіди на отримання карти поляка чи карти побиту. Займаюсь польською мовою приблизно рік. Ну, ходив по два рази в тиждень і так на протязі всього часу, тільки там було кілька вихідних в зв'язку з святами. А необхідно, тому що хочу поступати в Польщу, там вимагають знання польської мови. Ну, я вчую, тому що так буде легше, ніж вчити там з нуля. Мені здається, там більша перспектива, оскільки там якась краща практика. Можна поїхати в якусь країну, в якійсь компанії працювати, а в Україні я не думаю, що так можна. Ну і в мене там вчиться подруга хороша, вона мені розповідає, що там не так важко вчитися, якщо старанно вчитися, там
ніби так тягнутися до навчання, тому що ті, хто байдикують, то їх там можуть дуже легко ніби виключити з університету. Я ніби там хотів би вчитися, щоб добре знати свій фах і в подальшому житті працювати в якійсь крутій компанії. Називаю ще Вася Луців. Єстем з Коломиї. Я учив ще в першій школі. Зараз у нас навчання йде по мірі формування груп. Звичайний абонемент, два заняття ми переносимо, тому що люди всі зайняті. Тобто два пропуска ми переносимо. І всі матеріали, які з пропущених занять, ми роздруковуємо. Луїза може додатково позайматися, якщо хтось пропустив. Тобто навчання не переривається, навіть якщо люди пропускають заняття. Зараз у нас працює дві групи. Школярі з 10 до 17 років і група дорослих. Такі працівники наші, люди, які займаються польською для свого розвитку загального, які багато подорожують і також хочуть себе вільно почувати за кордоном. І переважно це діти, які збираються вступати на навчання до Польщі. Вже закінчились ті часи, коли достатньо було знати лише одну західну іноземну мову – англійську або ж німецьку. І ви вже освічена людина. У більшості країн ЄС важко вже знайти престижну роботу, якщо ви знаєте лише англійську мову. Знання принаймні двох іноземних мов – це абсолютний мінімум. Таке буде невдовзі і в Україні. Тому варто завчасно подумати про своє професійне майбутнє і окрім англійської або ж німецької вивчити ще й другу іноземну мову. Вдосконалюйте ваші знання разом із центром «Сад талантів». Це зручно, якісно та доступно. Хай вам щастить у всіх ваших починаннях!